Так, що тут мій урожай? Все треба перевірити, щоб жодне яблучко не пропало. А мамуся казала, що на зиму насушить мені яблучок. Ням-ням, то смакота. Так, все треба порахувати. А ще я дуже люблю свіженькі яблучка. Тільки багато не їм, щоб пузо не боліло. Тут так класно, я вам скажу. І причому їсти можна все. Яблучка, листочки. Ой, а які гілочки смачні. То дуже класно, але мені краще подобається, коли все готовеньке приносять. Божечки, і як ці білки по гілкам скачуть. Це зовсім нелегко. А що там? Ой-ой-ой. Люди добрі, чуть не гепнувся. Заробив собі переляк. Божечки, ще заїкатись почну.